Всім привіт! Як завжди, валить сніг, а ми знімаємо кривбас авто. Всім привіт! Сьогодні більш детально про Renault Megane третього покоління. Меган першого покоління вперше був показаний в 1995 році, прийшовши на заміну Renault 19. Однак автомобіль являв собою багато в чому колишню модель. В 2002-му з'являється друге покоління Renault Megane. Нова версія відрізнялася екстравагантним дизайном з різкими рубаними лініями і була продовженням ідей, закладених в Renault Eventime. В 2008-му на паризькому автосалоні були представлені Renault Megane 3 в кузові п'ятидверний хетчбек та тридверне купе з назвою Megane Coupe. На відміну від Megane другого покоління, автомобілі зникли рубані форми. Ну що ж, друзі, дизельний автомобіль. Зараз відкриємо капот і подивимось, що там під ним. У цьому автомобілі ви бачите дизельний двигун потужністю 160 кінських сил, об'ємом 2 літри. Цей двигун стоїть зазвичай в більш габаритних автомобілях, а Renault Megane застосовують 1.5 дизель. Але це є повна комплектація і такий потужний двигун для цього авто. Взагалі, ось саме про цей двигун, який ставлять на Renault, саме DCI, взагалі є дуже капризним і дорогим в ремонті. Це інформація не про двигун, а про форсунки дизельні. Це є правда, да. Форсунки такі, скажімо, привередливі. А сам двигун дуже надійний, потужний і використовується навіть на грузових автівках Renault. Цей двигун використовується з автоматичною коробкою передач до 2008 року. З 2008 року встановлюється безступеннева коробка перемикання передач. В цьому авто представлена саме така коробка. Скільки палива витрачає цей автомобіль із дволітровим дизелем і з цією безступеневою автоматичною коробкою? По місту це витрати десь до 7 літрів, а за містом це 5-6 літрів палива. Рідко таке кажу, але досить непогано, як для універсалу взагалі. Ти дуже полюбляєш економічне авто, тому для тебе це непогано саме так. Що ще цікавого є в цьому автомобілі? Так як це повна комплектація для Renault Megane, то тут є і кліматична установка, двохзональний клімат, і круїз-контроль, і обігрів сидінь, і шкіряні вставки, так званий комбінований салон, підсилювач керма, дуже багато всіляких систем, які допомагають в керуванні, це і ABS, і ESP. Це дуже безпечна автівка, в ній понад 10 подушок безпеки. Renault славиться тим, що вона дуже безпечне авто. Традиційно подивимося на матеріали. Тест. Ну, можу сказати, що досить непогано. Я здивований, непогано. Дуже якісні матеріали використовуються для оздоблення цього салону. Як панелі приладів, так карти дверей, самі сидіння. Ну, мені подобається це авто. Із форсунками розібралися, треба використовувати якісне пальне. Які ще характерні мінуси, можливо, є у цього авто? Ну, як на мене, перш за все, це дуже невеликий кліренс цього авто. З якими авто на ринку конкурує цей автомобіль? Це такі автомобілі, як Mazda 3, Skoda Octavia, Toyota Corolla, Honda Civic. Це все автомобілі середнього класу, це все конкуренти Renault Megane. Наскільки він дорожчий чи дешевший за своїх конкурентів і чому? На сьогоднішній день, якщо брати новий автомобіль, то Megane не дешевий. Але на вторинному ринку цей автомобіль дуже конкурентно спроможний. Він один із дешевих автомобілів в своєму класі. Це не те авто, на котрому хочеться їздити за такої погоди. Ви дивились огляд Renault Megane, відкрив вас авто. До зустрічі!